приділяємо увагу, ми зможемо приділяти з медичною сестрою пацієнтові, який буде звертатися до нас на прийом. На прийом до лікаря без талонів МОЗ ліквідував радянські рудименти, які ще новації впроваджуватимуть у поліклініках Черкас. Буде повернутися щось своє, тому що там багато пережили, багато хлопців потеряли. Про самовідданих та сміливих до Дня українського добровольця в обласному художньому музеї презентували фотопроект «Промка». Це буде відношення довжини кола, це до діаметра, де рівнює число пі. Без цієї константи у точних науках не обійтися. Математики всього світу сьогодні відзначають День числа пі. Коли регулювальник стоїть до вас грудьми в такому положенні або спиною, прямо їхати можна? Ні. Як діяти у разі пожежі і безпечно пересуватися проїжджою частиною? Рятувальники і поліцейські проводять для черкаських школярів пізнавальні зустрічі. Вітаю, сьогодні середа, 14 березня, на годиннику 20:30. Про події сьогодні випуску новин у студії працює Станіслав Шемет. На прийом до лікаря без талонів. З 13 березня Міністерство охорони здоров'я скасувало талони на прийом до лікаря. А ще обов'язкові медичні карти для вступу до школи та звітність диспансерного огляду, повідомляють на офіційному сайті МОЗу. Такі форми первинної медичної документації в повідомленні названо рудиментом радянської системи охорони здоров'я. Як поліклініки Черкас переходять на осучаснену систему обліку, розпитувала Тетяна Недбайло. Добрий день. Мені нужен талончик, до речі. До якого? До уролога. У нас працює закон, вийшов наказ з вчорашнього дня, 157-й, що ми вже працюємо без талонів. Відтепер без талонів, а відповідно без черг. Записатися на прийом до лікаря можна вдома онлайн, через електронну реєстратуру у поліклініці або ж у телефонному режимі. Пацієнти оцінюють нововведення по-різному. Береже час і працівників, і хворих. Я не думаю, що це аж настільки полегшить, але в якійсь мірі щось змінить. Мені кажеться, талончики все-таки було краще, тим більше для пожилих людей, які не вміють користуватися комп'ютером, то все-таки талончик є талончик. Він, кого нема комп'ютера на сьогоднішній день, то все-таки буде краще, коли талончики будуть. По-різному реагують, дуже багато людей до нас звертається, і в нас є електронний запис, тому ми працюємо по електронному запису. Це прискорює час обслуговування, і людям набагато швидше получається надається допомога, тому що вони не стоять лишній час в черзі. Окрім цього, наказом МОЗ скасовано медкарту дитини для дошкільних та загальноосвітніх закладів та контрольну карту диспансерного нагляду. Облік даних натомість вестимуть в єдиній медичній інформаційній системі. Набагато більше вивільнять часу для огляду пацієнта і більше уваги ми зможемо приділяти з медичною сестрою пацієнтові, який буде звертатися до нас на прийом. Скасовується така річ, яка називалась раніше карта студента. І вводиться, я так зрозумів, нова форма 39-та. Це журнал, відомість, про що, яка буде відмічатися, заповнятися щомісячно, відомість про амбулаторне звернення хворих. Директор департаменту охорони здоров'я та медичних послуг Черкаської міськради Олег Стадник погоджується, що наказ максимально спрощує роботу лікаря. Навіть якби заповнити талон реєстрації заключних діагнозів, який повинен був раніше заповняти лікар, здавалося б, невеликий папірець, але цей папірець мав до 40 граф, які необхідно заповнити. За дотриманням якісного виконання наказу усіма поліклініками фахівці департаменту охорони здоров'я обіцяють слідкувати. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, новини. Завдяки їхній мужності вдалося зупинити агресора. Покинувши всі власні справи та зі зброєю в руках, першими протистояли російській армії. Мова про українських добровольців, пам'ять яких вшановують сьогодні, 14 березня. До Дня українського добровольця у Черкаському обласному художньому музеї презентували фотопроект «Промка» про самовідданих та сміливих. Дивіться далі. Ось це наш земляк, позивний звір, примірно рік назад. Он завалил снайпера.
Доброволець Ігор Андрюков із позивним «Ковчег» майже кожного бійця на цих світлинах знає особисто. Фотопроект «Промка» – це серія чорно-білих фото про українських героїв, котрі щодня під постійними обстрілами обороняли нашу батьківщину. Кабуто вернувся в щось своє, тому що там багато пережили, багато ребят потеряли, багато були ранені, але ми вистояли, ми не здались. Усі знімки зробив воєнний кореспондент Олесь Кромпляс у так званій «Промці» – промисловій зоні містечка Авдіївки на Донбасі, аби нагадати українцям, що війна триває й досі. Вражає, що це відбувається у нас на Україні, це дуже близько, і ми живемо тут мирно, а там десь стріляють. Мені подобається чорно-білі тона, відображає всю суть. Деякі фотографії прям до мурашок пробирають, дійсно дуже гарно. Зробити фоторепортаж із «Промки» Олесь Кромпляс вирішив після загострення конфлікту в зоні Авдіївки навесні 2016-го. Світлини змушують людей відчути атмосферу на передовій, додає студентка військової кафедри Аліна Кафанова. Посмотрети, як все там, як там на передовій, ребята. Тому і страшно, но вот немножечко як заглянули туди. Завітав на виставку й доброволець із 81-ї аеромобільної бригади Олександр Тимошенко. Коли стояв вибір, чи йти на війну, то навіть не вагався, розповідає чоловік. Той час, у 14-му році, що стояв вибір, дуже простий. Або в нас держава буде, або в нас буде все змінюватися. І потрібно було захищати державу, захищати свою сім'ю. І тому ми всі встали і пішли. Тетяна Недбайло, Тамас Горозія, новини. Залишивши дружину та трьох дітей, він добровільно пішов захищати українські кордони. Більше року житель Мошин Микола Червінський перебував у зоні бойових дій. Після повернення на мирну територію він почав більше спілкуватися із друзями, перестав ображатися та сваритися із рідними. Але й досі, коли грається із дітьми, просить їх не закривати йому очі руками. Історія добровольця з Черкащини у сюжеті Ольги Хорошко. 45-річний черкасець Микола Червінський народився у селі Маркове Кіровоградської області. Чоловік ріс у багатодітній родині, батьки виховували п'ятьох. Навчатися пан Микола вступив до машинобудівного технікуму, де і зустрів товариша, який пізніше запропонував йому переїхати жити у Мошне Черкаської області. Ви знаєте, я приїхав, мені сподобалось село, а тут саме вакансія була. Кузнецем в агротехсервіс, і я залишився на сьогоднішній день в Мошнах. Микола Червінський – батько трьох дітей, вдруге одружений. Сьогодні разом із дружиною Світланою виховують доньку та сина. Більше двох років тому чоловік вирішив іти захищати кордони нашої держави. Рік і 3 місяці чоловік був у зоні бойових дій. 3 місяці під Маріуполем і більше 8 у Мар'їнці. Мене чогось туди тягнуло, я не знаю чого. Можливо, що я такий дурний. А були моменти, що дійсно було страшно. Я не скриваю. Із дружиною Світланою Микола Червінський разом 12 років. Жінка розповідає, коли дізналася про наміри чоловіка іти на війну, злякалася. Разом із рідними та колегами почали його відмовляти. Вмовляння були, так сказати, неможливими. Настроївся, бо й з роботи його умовляли, і юристів підключили. Там, це ж наче хотіли, щоб його оставити. І, ну, він наперекір всьому, він вже в автобусі їхав, і ще юрист дзвонив, мож вилазити, ми тебе заберемо. Пані Світлана розповідає, що навіть зідзвонюватися з чоловіком часто не могла. Максимум – це 5 секунд розмови, кілька разів на тиждень. Найважче було, коли він був під Маріуполем, там практично не було зв'язку. Робив тільки Київстар, і сепаратісти, оце як тільки вловлюють там буквально півхвилини, і вже присилають смски із пропозиціями перейти до сепаратистів воювати. 8-річний син Миколи Андрій каже, тато добрий та роботящий. Додає, у майбутньому хоче стати поліцейським або військовослужбовцем, аби так, як і батько, захищати кордони рідної країни. Ти пишаєшся своїм татом? Ну, да. А що тобі найбільше в ньому подобається? Те, що в нього те, гумор є. Сміється.
Сільський голова Мошин Богдан Шкарбута зауважує, пишається таким односельцем. Додає, родина Червінських працелюбна та щира. Якщо наша Мошни громада багата на історичні культурні цінності, церква, ічні історичні пам'ятники, то вона ще багатша й на людей. На отаких людей, які їх дуже мало, в принципі, вам повинен сказати, які змогли залишити сім'ю, дітей і на першу чергу поставили свою батьківщину. Микола Червінський розповів, що через 5 років бачить Україну сильною державою, де кожен зможе вільно працювати, навчатися та подорожувати. Ольга Хорошко, Олександр Кулик. Новини. Сьогодні математики усього світу відзначають День числа Пі. Це математична константа, яка дорівнює відношення довжини кола до довжини його діаметра. Без цієї величини неможливо обійтися в математиці, фізиці та інженерії. На честь числа Пі не лише встановлюють пам'ятника, але й присвячують йому музику. Ірина Філенко побувала на лекції із курсу «Числові системи» і для себе відкрила творчий світ математики. Комплексними числами всі знайомі ж. Правильно? Дивіться. Завідувач кафедри алгебри і математичного аналізу, кандидат фізико-математичних наук, доцент Володимир Атамась майже 30 років викладає математику студентам в університеті і з числом Пі знайомить під час вивчення курсу «Числові системи», а нам пояснює простіше, що таке число Пі і чим його їдять. Ово. Може, не дуже гарне коло вийшло, але стараюсь. От якщо поміряти довжину кола, довжину цієї лінії і діаметр. І знайти їх відношення, поділити довжину оце в числах, виміряти, і оце до цього. То це і буде відношення довжини кола, це до діаметра, де дорівнює числу Пі. І розповідає про свої улюблені математичні константи. У всіх математиків вони улюблені константи. Ну, число Архімеда, число Ейлера, число Фідія є таке число. Число Фідія – це то, що говорить, що світ красивий. Число Пі – це коло, круг, ну теж гарненько. Число Є – це така функція цікава, що є в степені Х, похідна дорівнює є в степені Х. Доцент кафедри автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій Галина Луценко – колишня студентка Володимира Атамася. А зараз вже і сама має 16 років досвіду викладання фізики студентам. Перші такі найбільші роки знання про число Пі мені вдалося отримати на заняттях якраз від Володимира Васильовича, який так багато розповідав, адже він був моїм викладачем свого часу. І потім, як вже як фізик за основною спеціальністю, мені доводилось доволі часто зустрічати число Пі в важливих фізичних формулах. Число Пі використовується для розв'язування багатьох фізичних задач, зокрема пошуку площі круга і довжини кола, говорить студент третього курсу Андрій Смагін. В Черкаському національному університеті хлопець здобуває освіту інженера. Неодноразово в курсі числових методів або і взагалі для моделювання фізичних процесів в програмуванні використовуються числові методи, де використовується не тільки число Пі, а й інші математичні константи. Ця формула називається формула Ейлера. Подивіться, як все тут гармонійно зійшлося. Це одиниця така. Число Пі представляє геометрію. Це відношення довжини кола до діаметру одиниці. Ну і на кінець одиниця або мінус одиниця – це арифметика. Все зійшлося в одній формулі. Красота. Числу Пі у світі навіть встановлено кілька пам'ятників у Сполучених Штатах Америки. А музикант Девід Макдональд за допомогою фортепіано записав, як звучить число Пі, якщо його взяти із точністю до 122 знаків після коми. Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини. Як діяти у разі виникнення пожежі і безпечно пересуватися проїжджою частиною? Відповіді на ці питання білозірські школярі почули з уст рятувальників та патрульних поліцейських. Представники цих служб відвідують навчальні заклади області, аби попереджувати підліткову злочинність та підвищувати обізнаність школярів. Як, на думку учнів, побачене і почути має допомогти їм у житті? Дивіться далі. Коли регулювальник стоїть до вас грудьми в такому положенні або спиною, прямо їхати можна? Ні.
Так, інспекторка патрульної поліції Юлія Сліпченко наочно показує школярам, як правильно розрізняти жести регулювальника. Упродовж року вона разом з колегами відвідує навчальні заклади Черкащини, аби попереджувати правопорушення підлітків. Вони питають, куди звертатися, якщо там є якесь чи насильство в сім'ї, чи саме це цькування. Ми їм повідомляємо, що насамперед треба йти до дорослих, до нас звертатися, щоб вони цього не боялися. За даними Головного управління статистики, торік в Черкаській області 130 неповнолітніх вчинили кримінальні злочини. Аби спілкування зі школярами було результативним, патрульні намагаються розмовляти з ними просто і невимушено, каже Юлія Сліпченко. Ну, ми намагаємося розмовляти з ними на одному рівні однією мовою. Тобто форма вже для них щось наша говорить, коли приходить представник по формі. Вони вже стають уважніші, задають запитання. Окрім правил дорожнього руху, інспекторка розповідає учням, з якого віку вони самостійно мають відповідати за вчинені правопорушення. Розказує про різні статті, що з 14 років вже ти відповідаєш за свої вчинки, а не твої батьки, з якого віку що можна. А це про поведінку під час пожежі учням Білозірської ЗОШ номер 1 розповідає працівниця управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Черкаській області Марина Мозгова. Як діяти у випадку пожежі в школі, якщо поряд з вами немає дорослої людини? Не панікувати. Я хочу багато дізнатися чого про пожежу, як вони саме виникають і що робити при пожежі. Якщо знаходиш міну або ще щось, то не треба торкати, бо воно може підірватися. Порятувати людей – це дуже добре, і тоді вони будуть нам вдячні, і ми їм. Під час проведення зустрічей зі школярами рятувальники і поліцейські також ознайомлюють учнів з тонкощами своєї роботи. Десятикласниця Діана Зенкова після закінчення школи планує вступати до пожежної академії. Тому сьогодні, каже школярка, почула чимало корисної інформації. Це може бути така ситуація, я там десь гулятиму з друзями і виникне там сильний опік. Я б хотіла знати, як допомогти, надати першу допомогу, до кого звернутися. На зустріч з рятувальниками і патрульними вчителі навчального закладу запросили учнів старших класів. Заступник директора з виховної роботи Ольга Берцова розповідає, старшокласники краще засвоюють таку інформацію, однак живе спілкування з працівниками служби порятунку є результативним і для молодших класів. То діти роблять висновки, що там треба безпеки життєдіяльності дотримуватися, це щодо служби порятунку, чи там не куяти злочинів, це щодо профілактичної служби, як вести себе в громадських місцях. Віталій Аністратенко, Ольга Гуржі, Олег Кураш. Новини. І до новин спорту. Черкаські спортсмени, дзюдоїстка Анастасія Сапсай та самбіст Андрій Болобан здобули на всеукраїнських та міжнародних змаганнях золоті медалі. Попри щільний графік, вони розпочали підготовку до наступних виступів. На одне із тренувань завітала і наша знімальна група. І рука від себе. Щодня у цій залі копить робота. На килимі провідні спортсмени Черкащини. Андрій Балабан нещодавно виступав на чемпіонаті України із самбо. Спортсмен вперше випробовував свої сили у іншій ваговій категорії. Андрій провів 4 сутички, 3 з них завершив достроково. До своєї скарбнички нагород дзюдоїст додав ще одну золоту медаль. На взвішуванні я був найменший, у мене виходить було 102 кілограми, а в основному там по 110, 115, 130 навіть були такі. Парни, ну, чуть-чуть тяжеловато из-за того, что вес у них больше. Ну, просто я их обыгрывал по скорости и обгонял, не давал работать, в принципе. Черкащину серед жінок у дзюдо представляє член збірної України Анастасія Сапсай. Дівчина повернулася із відкритого континентального кубку з дзюдо, який пройшов у Варшаві. Він став відбірковим етапом до чемпіонату Європи. Очень сложное соревнование, это мой второй старт в году, и он дался мне достаточно сложно, но, скажем так, я не ожидала от себя такого результата, но надеялась, тренировалась к этому, поэтому, в принципе, я довольна всем. Свою фінальну сутичку дзюдоїстка провела проти угорки. Дівчина здобула перемогу, яка у підсумку принесла золоту медаль відкритого кубку. Першим спортсменку привітав особистий тренер. Если честно, я не помню, но суть была такая, чтобы я не расслаблялась и звезду точно не поймала. И в дальнейшем есть много ошибок, и как бы он меня наругал, скажем так, за то, что были много ошибок. То, что мы работали, тренировались в зале, я его не смогла до конца все исполнить, ну и на вот это он обострил внимание. Таким результатом спортсменів задоволений старший тренер області самбо.
доволен. Почему? Потому что я повторяю, что у нас есть и чемпионы, и призеры не только Украины, но и на мировой арене наши спортсмены заявили о себе и дали о себе знать, что черкасские спортсмены могут быть ведущими в этом виде спорта. Анастасія та Андрій незабаром відправляться на міжнародний збір самбо, який прийде у Білорусі. Олена Нечитайло, Максим Шевченко. Новини. І це всі новини. Дякую за увагу. А завтра о цій порі. До зустрічі.